Друзі, всім привіт! Я сьогодні вибрався на рибалочку. Буду сьогодні плавати, пробувати упіймати щуку. Як на вабляра, так і на силікон. При тому, що силікон в мене буде досить такий специфічний. Я на цій річці вже ловив на досить крупний силікон і досить крупні щуки. І, до речі, друзі, я сьогодні не сам. Сьогодні зі мною в лодці буде, угадайте, хто? Дядька, а? Йолки-палки, ви уявляєте, хто зі мною сьогодні виплив? Короче, ми з дядьком... Єлі вибрався, блін. Да, єлі вибрався. Отпуска взяв, наконец-то, щоб половить, називається. От і плаваємо нарешті. Ну, у нас сьогодні ще один чоловічок є. Ви вже, я думаю, його побачите скоро. Ну, він уже десь поплив. От, пробують щось упіймати. Ну, поки дядька кофе тут п'є, от, я там уже, бачите, наш апарат оснастив повністю. Там дядька свої бебехи закинув, я свої бебехи закинув. Ну, в принципі, вже розпочали трошечки плавати. І так, друзі, у нас цілий день, як там кажуть, світловий, тому не гаємо часу, поїхали. За час дядька заставлю, щоб він допивав реже кофе, та й гайла-ла. Поїхали. Пігнали. Дядька вон першого щукана взяв, йолки-палки, на ваблярок. Вон, дивіться, який гарний щупак. То хороший щупак. От, ковтнув. Та піднімай, що ти його мусолиш, в лодку закидуй. Надо свес більше робити. О, то хороша щука, зачетно. Скинь шнур, проще ж буде. От дивіться, от така зачетна хороша щучка. О, у дядька. Перша, хороший ваблярок відпрацював. Красота. Ну, короче, що я вам скажу, дядька вже одну щуку взяв, а я, як обычно, забув кукан і оці корсари. От, поки там дядька мучається, я оце взяв, поплив за своїми прибамбасами, тому що не варіант. А дядька, он мучається зі своїм воблером, мені в портфель вогнав. О, ну нічого, дядька попомучається, потім... буде все добре. Тому, друзі, поїхали далі. Значить, ще дядька мене зробив. Счет 1-0 в його пользу. Ну, у нього хороша щука, не то, що у мене. У мене взагалі нема. Тому, друзі, поїхали ловити. Гайла-ла. Так, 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 так. Та що ж таке? Та я-я. Опа. Опа. Ще лучше, ніж у мене. Да, хороша взяла, йолки-палки. На силикошек. Хороша. Опа. Друзі, моя перша. А ну. Перша моя красуня така. Хороша. Щучка взяла. Ну що, силикон релакс 24 см длиною. Рулить, я вам скажу. Да, сработав. Років з... скільки там? З 3 назад останній раз я ним ловив. От, і отут знову вона спрацювала. О, так що, моя перша щука взяла сьогодні. От така красуня, дивіться, кстати, брюхо набите, чувствується, що тут рибина сидить, притом не маленька. І вона все одно жадно-жадно хапає наступну рибину. От. От, от так от, друзі, перша є. Так, вилізли ми трохи з лодки, походить, побродить, бо що-то прохладненько, на вулиці все померзло, дивіться, яка все біле, все вінію, як бачите. Дядька вон лапи тре свої, то він не тре не то, що він замерз, то він тре, що вже пора їхати чи плисти далі ловити щуку. Поїхали. Гайла-ла. Давай, вперед. Вперед. Короче, бахнула мамка. Відносно мамка, серйозна така, бойка, а за самий кончик, та не надо, не надо, не надо, не надо, я її так візьму, я її голими руками буду брати, от, оба, от така щука взяла у мене, опа, о, рапала 95-та відпрацювала. Ну так, оце дивіться, у нас вже така третя, по-моєму, щука, і вони як
на підбор, одна до одної йду. Ну, такий Рапала 95-й, це один з самих моїх любимих воблірків. Працює безвідмовно, завжди. О, тому, друзі, рекомендую. Гарний воблярок. От. Робочий. Оба, давай. Оба, є. Ще одна в мою копілочку пішла щучка. Да, це, кстати, до речі, що я вам скажу, це тільки поїли і одразу результат. От, а поки не їли, і результата не було ніякого. Ну, так що є, вже дві хороших щучки у мене. Красота. Ще пару штук трофеї, можна їхати додому. От така штука. І, до речі, під самісіньким берегом поки щуки немає. Вона десь приблизно в метрах 3-4, в 5 десь метрів щука, і все. От. Ну, от так от, друзі. Ну, намагаємося ще щось упіймати, але будемо дивитися постфакту. От. І так в мене виходить. Одна щука на силікон, одна щука на воблер. Отлично. Не хорділо, дивись. О, блядь, у мене таке. О, блядь, пошло. Да, а в мене взяла. Ну, та маленька. Ой-о, а що це в неї случилось? Дивіться, хтось її питався з'їсти, мабуть. От, із цієї, та угаманісь. Із цієї сторони, з тої сторони, хтось її питався з'їсти. Ну, коротше, що я вам скажу. От, видно, її питалися з'їсти, і з одної сторони, а тут треш просто розірвано. Ну, коротше, за те, що вона в мене така гарненька, маленька, я її відпущу. Хай собі росте далі. Давай, віднесенька. Давай, біжи. Ти багато шока отримала. О, пішла торпеда, пішла. Все, і на глибину удрала. Ну, непогано. Дуже непогано. Мене порадувало. А вон мої дві ракети, дивіться, які гарні. Ух. Красота, друзі, красота. Щука є. Так, коротше, друзі, що я вам скажу, тільки змінив воблер, от, поставив матагер, і відразу ми отримали непоганий результат, я вам скажу. От, ну це така зачетненька, та я її голими руками візьму. Оба. Оба. На самому. Та і що, що на самому вийшла, так би вийшла. Опа, от так от, друзі, дивіться, поставив от такий матагер маленький, коротенький. Кстати, на Аліекспрес коли-то купляв років з 10 назад, і от результат відразу вже є у нас. Тому, йоханий бабай, улетіла, ще й по жопі дала, ви представляєте? Ну, коротше, хороша щучка. О, як там кажуть, в зачет іде. Тому присадимо її на куканчик. Оба! Є, ось вона. Красавиця вскочила так, що я аж іспугався. Неочікувано. Оба! Є! В зачет пішла. Ну, отакий я його, по-моєму, якщо не помиляюся, я коли-то купляв за гривень так 35-45, ну, може не 10 років назад, а років 6 приблизно назад. Ну, зато він мене спасав час від часу. Коли нічого не хоче робити, він заставляє завжди всіх робити. Мабуть, своїм ужасним наружним видом. Ну, такий от воблерочок стрьомний. Тому, друзі, поїхали далі шмаляти щуку. Так! Ніфіга, не біля берега. Тут річ не в тому, що вона этот берег, не берег. Тут річ в тому, що це матагер. Матагер завжди рулить. От. От така красунька. О. Ну, це поменше трошки, но вона все рівно зачетна, я вам скажу. Да? Конечно, вся риба зачетна. Вся риба зачетна. О. Ну, така хороша щучка, красуня.
Так, що ми з нею робимо? Не знаю. Ну, поки що ми давайте її посадимо на куканчик. От. Спіймаємо щось крупніше, цю відправлю. Ух! Собака! Не хоче на кукан. Не люблю, коли пальці в зябра пролазять. Оба. Коротше, щоб щука нормально себе відчувала, їй треба морду отут пробити, біля носика, біля ноздрі, де вона дихає. Тоді у щуки буде пасть закрита, і коли ви будете плавати, ніяка водорослинка нічого туди не попаде. Тому, друзі, мотайте це на ус. О. Щоб знали. От, і щука тоді не задохнеться. Вон наші красуньки, дивіться, які плавають гарненькі. Ух, красота. Отлично, мотагер працює. Вон, дивіться, якраз його і видно, у нас вітром носить, а мотагер працює. В общем, от дядьку всадив щуку свою. Я йому доказував, що берег – це фігня. От, а він каже, що в берегу все діло. Ну, короче, а я йому все одно скажу, що берег фігня, що щука любить определенні кольори і все остальне. Що не тільки діло в берегу. І ім'я мені От, ну, короче, дядька щуку всадив, він такий радий. Він саму першу щуку взяв, і це нарешті в нього, наскільки, мабуть, часово, мабуть, 12 зараз, і він оце першу щуку, ой, вторую щуку тільки всадив. От. Ну, а у мене вже в общій сложності 5 щук, а 4 на кукані. Отак, як дядько, дивіться, цепляє, друзі, це неправильно. Так виривається жабра і все остальне. А коли отак от через морду, да, біля ноздрі пробивати, не ноздрю пробивати, а біля ноздрі пробивати. Це отут? Да, от, ні, це ноздря, там череп. От, ну от, м'ягеньке, от воно, м'ягеньке. От, пробивається, да. Ну, це ж дядька ще ж кукани такі. Этот. Самопальний, блін. Ну, самопальний, да. От. От, да, ну так от, от, і через жабри воно проходить, або в сторону жабр двигається, так як полагається. Коротше, дядько красавчик всадив свою вторую щуку, зараз буде розказувати, що я гівно. От, тому, друзі, справи в нас ідуть добре. Поїхали далі ловити. Ні. Любі друзі, за дуже довгий час дядька нарешті всадив щуку на кислоту. І при тому, дивіться, підбородком, да, придавила? Так. Чи, ні, крючок во рту. Крючок во рту. Йоханий бабай, нарешті, перша щука за дуже довгий час дядька всадив. От, і при тому на 3 метри десь приблизно глибини він як не може достати. Дядько, тобі може допомогти якось? Люди, дивіться, це називається старость. Ми всі до цього йдемо. Ладно, треба виматуватися теж. От, а я от працював мінолочкою Bass S Day. От моя мінолочка. От, і тиша повна, зовсім тиша. Передати не можу, яка тиша. А там хто його знає? Треба ставити обратно мотагер, я думаю, діло трохи буде. Поїхали. Так, поставив я знову свій мотагер. От. Буду пробувати на нього щось далі ловити. Поїхали. Он, Вовка, на кружок. Не знаю. Блін, кофе чуть не розлив. Он, не знаю, видно, не видно. На кружок щупака взяв. О. А ну, мательниним, щоб видно було. О, да, он мотиляє. О, бачите, і щука клює на кружки, на живця, на окуня. О, живця сожрала? В пасті. В пасті? Ну, отлично, хоч в пасті. Отлично, ще одна щука в копілку, в общу. Отак ми їдемо додому. Дядька віддихає. Я на веслах махаю, вон весла лежать. От, і наш бережок. Такий обривчастий. Зато саме головне, що дядькові добре.
завтра закончится рыбалочка. Ну что, друзья, все, закончили мы свою рыбалочку. Зараз уже помалу збираємося. Он как раз, как обычно, дядька шмалить. Бебехи там одни, другі, Вовка он тоже уже збирається. Наші апарати. Давайте подивимося, що ми сьогодні з вами упіймали. Так. Як бачите, я сьогодні на здоров'ї лодці був, так як я сьогодні не сам. От маленьку лодочку я сьогодні не брав. Наш сьогоднішній з вами результат. От такі оба щуки. Хороші. О, ну такі непогані. 4 штучки. Ну от була ще одна п'ята, але ми її випустили, бо вона маленька була. Ці щось в пузі. Ця теж щось має в пузі. Ця пуста і ця пуста. Ну, в принципі, хороші такі. Ну, щучки такі. Ну, кіло 200, кіло 300, десь плюс-мінус, десь так, я думаю. Ще не важив, але можна буде поважити. В принципі, це наш з вами улов. Ух, красавиця. Так що, отак от, друзі, закінчили сесію, як там кажуть. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!